Вистрілив у співмешканку, а потім намагався покінчити з собою. За словами 19-річного сина, пари сім'я приймала гостей. Потім батьки йшли коридором на вулицю. У цей момент чоловік вистрілив у жінку зі зброї, яка була у нього в руках. 40-річна жінка впала на підлогу, чоловік кинувся до неї. Коли він усвідомив, що скоїв, 40-річний підозрюваний намагався покінчити з собою пострілом у підборіддя. Жінка від поранень померла, а її співмешканець залишився живим і зараз перебуває в лікарні під наглядом правоохоронців. Що саме стало приводом такого вчинку, з'ясовують слідчі. Відомості про подію внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії під процесуальним керівництвом Любешівської окружної прокуратури. Фігуранту оголошено про підозру за вчинене, йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 7 до 15 років.